Яка відповідальність за порушення цих правил? І як буде організовані на перевірка от у Запоріжжі, чи відомо? Ну, як організатор перевезення, ці перевірки буде організовувати Запорізька міська рада в особі там управління транспорту або ще якось. Я думаю, що це будуть спільні перевірки, тому що ну, право накладати санкції, воно належить патрульній поліції. Відповідальність, як вже було назначено, це стаття 44.3 Кодексу про адміністративні правопорушення, яка передбачає відповідальність від 17 до 34 тисяч. Ми розуміємо, що це надвелика сума для пересічного пасажира. Тому, як вже зазначила пані Михайловська, більш акцент йдеться на профілактичній роботі, на спілкуванні. Але є вже випадки застосування цієї санкції. Нагадаю, що саме суд приймає рішення за тими матеріалами, які складені. Ну, я так розумію, що це відбувається у випадках, коли людина відмовляється виконувати законні вимоги і не йде на виконання тих вимог, які передбачені.